Випадок поставлені вдарниці головою поліції нашої. Тому у нас питання, як ви нас захищали ці всі 9? Дуже просте питання. У мене одне питання. Мені залили в глаза ваші, шакали, другим словом не назовеш, і зняли часи з руки. Ваші шакали 27 числа. Ваші під вашим руководством. Верніть мені мої часи. А почні. Чого ви там боїтесь туди пойти? Мікрофон. А? В мікрофон говорите і дайте мені ответ. Ваші шакали нам троїм залили бабушкам глаза. Сотрудника Вдарницького управління поліції здесь не було ні одного. Українську мову можна? А хто був туди? Хто ти А де ви були? 27 числа, слава Богу. 40-50 чоловік на три бабки. І нам троїм залили, привели, нас посадили, ми починали часи. З руку, у мене швейцарський блін. Я прийшла спросити іменно вам. А він не хоче. А він боїться. Він боїться. Мікрофон. Какой мікрофон? Нічого не слышно. Мікрофон в руку. Вони підключені. О, ребята. Можна я вас розповідаю? Шановна громада, закликаю всіх вас зараз не порушувати громадський порядок. Це по-перше. Поліція, Дарницька поліція захищає порядок тут. Ви покричати хочете? По ділу говори, а не загальними фразами. Говори правду, поліція, це не дасть. Правду говори. Порядок захищає. У нас є декілька кримінальних проваджень. Про них тільки що ви казали. Це по-перше. По них проводиться... А ви не чуєте, що я розмовляю українською? Малий чоловік. Я українською розмовляю зараз. Щодо кого ви не відкриєте? Щодо скількох правоохоронців? Щодо кого відкриті провадження? Щодо будівництва незаконного. Є кримінальне провадження по самоуправству. Чому не зупинено будівництво? Є кримінальне провадження по 342-й. Це опір з співробітником поліції, вечірній ті самі. Є кримінальне провадження, коли травмували руку жінки. Вона написала заяву. Але кримінальне провадження відносно співробітників поліції проводить слідчий відділ прокуратури. Ми не вповноважені проводити розслідування відносно співробітників поліції, будь-якого співробітника поліції. Це підслідність прокуратури, слідчого відділу. Це підслідність слідчого відділу прокуратури. Я вас розумію. Це співробітники управління поліції. Співробітників Дарницького управління поліції тут на той час не було. Тому що їх не викликали. Пане Чернішев, дивіться, коли 28 вересня тут були неправомірні дії зі сторони тактичної групи патрульної поліції, яка знаходиться на народного ополчення 9, патрульна служба Дарницького району тут знаходилась. Ми можемо про це впевнено казати, тому що багатьох з цих патрульних ми знаємо по мирним акціям, які тут проходили, і вони знаходились тут поруч з нами. Вони допомагали нам, вони охороняли громадський порядок. Також, коли ми знаходились біля Дарницького відділення патрульної поліції, ці співробітники, що були на зміні, вони виходили до нас, вони з нами спілкувались. Вони намагались хоч якось вплинути на тактичну групу, яка вела себе дуже неправомірно. Вони порушували дисциплінарний статут, вони ніколи не показували свої посвідчення, вони не ідентифікували нам порушення, які були ними зафіксовані. Співробітники вашого відділення були поруч з нами. Чому ви кажете зараз, що Дарницької поліції тут не було? Дарницька поліція була тут. На відеофіксаціях, які зняті активістами, які зняті в прямому ефірі, були
зазначені патрульні служби, їхні номера, і також там були на відео співробітники, які тут знаходились. Отже, у вас, зачекайте, ще також в мене питання, чому біля райвідділку група, тактична група патрульної поліції заблокувала нам вхід до відділення. Постраждалі хотіли написати заяви щодо неправомірних дій, їх не пустили в райвідділ. Чому? Я особисто виходив, питав, хто буде писати заяву. Всі, хто бажали написати заяву, всіх допускали до райвідділу. Був помічник депутата радикальної партії зі мною, вони заходили в відділ поліції. Були депутати від КМДА, також ми заходили в відділ поліції, разом з затриманим всім пропонували написати заяву, хто це бажав. Я особисто виходив до людей і питав. Я не депутат, я теж хотіла написати. А дії співробітників патрульної поліції я не в змозі коментувати. Оцінку їхнім діям може дати слідчий відділ прокуратури. Я вчора спілкувався з депутатами самопомічі КМДА, я їм це все пояснив. Вони це прийняли до уваги. Ви зараз спілкуєтесь не з депутатами, не з представниками. Я спілкуюсь з громадою. Я вам те, що я казав і вчора, я вам доповідаю сьогодні. Розповідайте, те, що ви сказали вчора представникам, да, самопомічі, скажіть, будь ласка, це зараз в громаді. От всім, хто я зараз громаді це і сказав. Скажіть, будь ласка, таке питання. Ми ще на повесні. Мені КАМАЗ переїхав ногу. У мене є карта потерпілого, саме тут такого. І мені до сих пор ніхто нічого не робить, ніяких слідств немає. Чому? Почому, скажіть, будь ласка? Наскільки я пам'ятаю, там ви повинні були пройти судебно-медицинську експертизу після лікування, так? Ваша медична картка є? Історія хвороби є? Проконтролюємо, якщо призначена судебно-медична експертиза, значить треба забрати висновок. І далі вже в рамках кримінального провадження проводити необхідні слідчі дії. Скільки можна ждати? Також я хочу спитати у вас, багатьма людьми тут було написано заяви по місцю, були також колективні заяви, зроблені щодо неправомірних дій зі сторони забудовника. Мною особисто було написано дві заяви. Одна з них була на те, що будівельний транспорт блокував дорогу, а одна щодо свавілля і по відношенню до мене, що мене штовхали, мене били. В заявах я зазначила, що хочу отримати письмову відповідь в визначений законом України термін, але не одної відповіді я з вашого відділку не отримала. Чому? Коли ви писали ці заяви? Саме настоящий. Це було ще в кінці серпня. Вже пройшло більше місяця. Він дав приказ, щоб бабушок бить. Я не давав такого приказу. Давайте зможемо так. Дивіться, Дарницький райвідділок, це знаєте, котлети, мухи віддільно, котлети віддільно. Дарницький райвідділок нас тут не бив. Нас били хлопці з Азуліни, які вони до сих пор знаходяться на полковці Біла. Тому в мене питання. Пане Чернишев, скажіть, будь ласка, зараз на полковці Біла знаходиться тактична група, яка била людей. Ми готові написати заяви. Ви готові їх затримати? Ви готові їх затримати на прохання громади і притягнути до закону? Оце питання до голови Дарницького району. Ребята, все інше, там обвиняти Дарницю в те, що нас било, не можна, тому що вони нас тут не били. Давайте будемо чесними. Там зараз знаходиться тактична група, яка сьогодні в тому числі била людей. Ми просимо вас, як голову Дарницького району, затримати цих людей, і ми напишемо відповідні заяви. Відео ми надамо. Це не мої повноваження. Серега, слабо, правильно. Я вам поясню. Пишіть, звертайтесь з заявами
слідчі відео прокуратури. Слідчі відео, вони розв'язують. Вони дають. Якщо нас будуть бити, ми не можемо до когось звернутися, для того, щоб нас захистили. Є фото-відеоматеріали. Ви звернулись з заявами відповідними. Куди ви звертались? Скажіть, будь ласка. Звертались до прокуратури? За фактом побиття, які були, які відбувалися, на вашу думку, тут? Ви відповідайте, будь ласка, якщо зараз будуть знову неправомірні дії, якщо тактична група дозволить собі знову використати силу до нас, або до таких... З якого приводу? З якого приводу? Якщо тут буде порушувати громадський порядок, без приводу не повинні. Але вони це зробили. Але цим діям надасть оцінку прокуратура. Зараз правопорушень громадського порядку я не бачу. Дивіться, 31.03 було скоєно побиття людей, так званими поліцією, тобто тушками в формі. На наступний день було відкрите кримінальне провадження з приводу даних дій. Вже пройшло півроку, але досі прокуратура, вона навіть не відкривала цю справу, тому що коли через півроку приїхали дані поліцейські, які встановлені, які також були на відео, приїхали, побили людей, запшикали спецзасобами бабушек, зламали дівчині палець, одного активіста затримали на райвідділок, відвезли. Наступного дня, ви ж саме знаєте, що було, коли мене затримали та Данила. Вадима побили, там настільки вони що звірі себе вели, ви розумієте? Ці люди не повинні носити взагалі жетони, це не люди. Ви розумієте, їх поваги немає, не до громади, ні до кого. Вони не знають, по-перше, що це таке. Закон, які їхні функції? Їхні функції точно не ями охороняти. Їхні функції захищати людей, а не бити їх. І розумієте, тиждень пройшов з того моменту, як побили дівчат, коли вони перший раз з'явилися. За тиждень щось зробилось? Вони кожен день тут стоять. От скажіть, що нам робити? А нічого не зробили. Вони захищають. Все доходить до того, що громада повинна тільки сама себе захищати. Я вам ще раз відповідаю на питання. Оцінку діям співробітників поліції будь-якого поліцейського, мене, рядового поліцейського, поліцейського дарниці. В Дарницькому управлінні поліції підрозділу патрульна поліція такого немає. А чого на Дарницькому? Чого вони приїжджають? Куди вони приїжджають? Яке вони мають? Дивіться. Патрульна поліція оперативно обслуговує територію. Територію Дарницького управління. Я вам сказав, звертайтеся з заявами, відповідними заявами до слідчого відділу прокуратури. Напишіть заяви. Заяви написані в глав поліції, завезено. В глав поліції, слідчий відділ прокуратури. Прокуратури. Слідчий відділ написано. Одразу на наступний день навіть прокуратура писала в глав, щоб вони провели службову перевірку. І що? Нічого. Ви не можете давати оцінку, але ви можете як громадянин України сказати свою позицію з приводу того, що тут відбувається. То я прошу вас не давати оцінку, а сказати свою особисту думку. Як громадянина України, як очільника Дарницької поліції, я, до речі, я не в Балаклаві, мені просто операцію робили, щоб мені подумали. Тому прошу вашу особисту позицію з приводу того, щоб виходити. Шановні громадяни, моя особиста позиція така. Саме головне не порушувати закон. Я поважаю те, що ви маєте свою особисту думку. Я дуже поважаю ваше мирне зібрання, але якщо воно мирне, то ми вас будемо підтримувати. Якщо воно буде виходити за рамки закону, не знішай порушень без порушення громадського порядку. Я 4 рази. Шановні громадяни, без ви нікого не... Чому ви не припиняєте правопорушення? Функція
поліцейського стояти, коли ескалатор риє отут. Та це не зариться, це тактична поліція. Я вам уже декілька раз сказав. Приняли ми. Ви кримінал оберігаєте! Народ, давайте трошки тихо задамо питання якраз начальнику Дарницької поліції, на яке він повинен відповісти. Мені, наприклад, прийшла отака пачка листів від пана Петниківського. Це ваш? Значить, послухайте, панове, пан Петниківський – це підлеглий нашого пана начальника Дарницької поліції Чернишова. Так от, пан Петниківський пише відповіді на всі запроси. Одна й та ж відповідь. Я і фіксерю вам принесу. Ми збирались до вас принести, прийти з шинами, з яйцями і з тими листами. Пан Петниківський пише, заведена карна справа 31.01.2017 року. Розслідує. Що він розслідує? От ви просто почуйте зараз питання, а вам я листи принесу. Це ви, мабуть, маєте на увазі справу з приводу незаконної забудови. Я не знаю, що це за справа. Незаконної побудови. Розкажіть нам. Є така справа, якщо ви маєте. Я спитаю, на яку справу? Декілька справ. На даному етапі зараз по цій справі знаходиться призначена експертиза. Чому ви не зупиняєте будівництво? Будівельна експертиза. Ми поліція, в компетенцію поліції зупинення будівництва не входить. Це може бути лише за ухвалою зупинення правопорушення. З відповідними клопотаннями ми звертались до суду, але судом було відмовлено при зупиненні будівництва. Після чого тут було зроблено повторний огляд з залученням спеціалістів, будівельників зі сторони громади. Ці матеріали направлені разом чому ви не припиняєте правопорушення? Разом з вилученим проєктом я відповідаю на запитання громадянки. Зараз ці матеріали, проєкт документації взятий в ДАБі, проєктна документація, плюс огляд місця події з залученням спеціалістів, направлені в КНІСИ для проведення будівельної експертизи. Я не знаю, скільки це буде, або місяць, або рік. Це залежить від експертної установи, яка проводить експертизу. Поки ви жували соплі, заправка побудувалася. Добрий вечір всім. Я извиняюсь, последний вопрос к начальнику Дарницкой полиции. Скажите, с 27 числа у нас появилась полиция. Ладно, вы за их дни не відповідаєте, там прокуратура разбирается и так дальше. До цього постійно кожен день була тітушня. І затримали одного чи двох аж один раз. Оце питання відпустили через 3 години. Скажіть, будь ласка, ви як очільник Дарницької поліції, знаючи мене, наприклад, знаючи майже всіх наших тут громадян, да, ті, що були в обличчя, ви знали, і знали, що на нас скоюються напади. Оце вже ваша відповідальність. І чому їх не затримали, чому ви допускали кожен день оці протистояння? Захищали забудовника, правильно. Захищаємо громадський порядок. А де ж, як тітушки гуляють, то який порядок? Якщо скоюється правопорушення, то тоді поліція реагує. Так, можна я? Народ, це що? Перестаньте, хто ж? Це відеоматеріали, де багатократно... Стойте, граждане! Есть фото видеоматериалы многократные, где видно, как уничтожается это место, как уничтожается зеленая зона. Граждане, подождите! О чем? Раз полху! Подождите, граждане! Подождите, ребята! Мы собрались абсолютно на мирную акцию. Подождите! Раз полгода пришел человек, реальный, его глаза засыпали! Помогите, скорая! Помогите гражданину, вы что? А меня когда залили газом, заковали наручниками, где?
Где было закон, справедливость? Я не знаю. Я точно так же, как вы, вот, получаю яйцами по голове и землей. Отвечайте на вопросы. Вы пришли сюда... Я уже ответил на все вопросы. Скажите, я ответил на все вопросы. Людям я сказал правду. Добавить мне нечего. Ань, пусть приедут другие, которые знают, кто здесь крышевал, тетуши, кому заплатила корпорация ООО. Посмотрите видео, ваши петухи, ваши сотрудники. Я прошу прощения. Ваши сотрудники. Гражданин просит воды, а мне полтора часа воздуха не давали. Я задыхался залитым газом, закованный в наручниках в машине. Мне зачем? Не давай. А мне говорили... Пошел он в жопу. Идемте, я вам покажу, что... Идемте, очень интересные фото-видеоматериалы есть для вас. Вы не толкайтесь. Мы вас не боимся. У нас мы в одинаковой весовой категории. Я вас могу затолкать запросто. Понятно вам? Вот и все. Мы очень много видим. Мы очень много знаем. Вот эти видео. Помоги, Ваня. Да почему? Почему вы отказываетесь от лоб? Води! Покажи ее видео. На брек. Проститутки! Шановна громада, ви зараз, скажем, вийшли до Чернігівської поліції. Але у нас тут дуже багато хлопців з технічної поліції. Я думаю, що вони більше заслуговують. Черепуху мені прямо. Давай-ка, уйовай сюда! А ну, давай! Уважаемые жители и полиция, вы можете посмотреть сейчас на видео, на проекторе, то, как здесь избивали людей. При нас полиция решила, что спецсредства не были применены. И все сотрудники могут посмотреть видеокадры. Спецподразделение полиции сбивало людей, как доказано. Эта полиция сбивает людей. Это подавательный взгляд с законом. Стойте, подивись. Идите, подивите видео. А почему вы никого не сказали? Оценку полиции даст. Прокуратура! Я не буду давать комментарии, я официально лицо. Почему вы приехали? Пусть посмотрит, как не применяли спецсредства. Вон на экране, подойдите, смотрите. Ведите его к экрану. Да хорош, китайцы, зачем вы это делаете? Надо как надо. Я прошу вас, воды дайте, воды! Подави своих крутых бойцов! Ну допусти! А вас подставляют! Вы на Ревузском форах там все продали, и здесь то же самое продали. Bye.
Все, пошел. За нас работник стоит! За нас работник стоит! Уебывай отсюда! А ну-ка! Давай! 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 Давай! А что вы его защищаете? Он только что со мной последний вообще разговаривал. Вот этот, вот тех, вот этот. Не умеете ругаться с людьми. Последний, который разговаривал, он сейчас мне матюкался со мной. На ты со мной разговаривал. Матюкаюсь, как он со мной разговаривает, так и я с ним разговариваю. Закон. Но заправка буде стояти. Я не знаю. Закон. Є суд, закон. Який да. Буде прийнято рішення про демонтаж. Що ти ставиш?